створюєш йому матеріальне благополуччя, працюєш на нього, і він при цьому вважає тебе лохом. Це тебе не вкурвлює? Лу, я все розумію. Невже думаєш, що мені треба пояснювати, як підліткові? Я все розумію. Зробити нічого не можу. Ось тут проблема. Він постукав указівним пальцем собі по чолі. Ти цього не розумієш? Я хочу зрозуміти і допомогти. Давай разом вибиратися. Луїза готова була на все заради цього чоловіка. Багато зараз програв. Скільки? Ну, чого ти мовчиш? Я знайду гроші. Ти все повернеш. Але пообіцяєш мені більше не переступати поріг казино. Я знаю, якщо ти щось сказав, так воно й буде. Уже сестрі обіцяв рік тому. Знаєш, чому не вийшло? Вона повірила, ти ж ніколи їй не брехав. А я буду знати, що ти можеш піти туди, а мені скажеш, що ти в іншому місті. Я буду готова, що ти можеш не сказати мені правди, коли йтиметься про казино. Зрозуміло. Я відразу догнав, що ти із Зоською розмовляла. Даремно бовкнула, подумала Луїза. Розмовляла, підтвердила вона. Ми познайомились випадково, біля твоїх дверей. Ти знаєш, я ніколи не обмежувала, не контролювала нікого і тебе не буду. Але якщо ти зникатимеш з горизонту, я знатиму, де тебе шукати. Ходитиму за тобою. Хочеш, аби я теж стала завсідницею казино, щоб програвати почала? Я теж азартна. Разом усе спустимо. Наробимо боргів. Нас посадять у боргову яму. Слухай, будемо сидіти там довго і помремо в один день, закінчив кінь, додавши, вибач, що я говорю, коли ти мене перебиваєш. Вона засміялася, потоки піднесених слів, хоч і щирих, були недоречними між ними. Він не любив патетики, і вона її терпіти не могла, а сьогодні її понесло. Але засміялася вона не тому, що побачила на його обличчі посмішку, а від своєї впевненості. Вона не віддасть його цьому молоху. Рукою на нього не махне і не вступиться. Кузьма. В останній день весни Магда народила хлопчика. Цвів жасмин та іриси, стояла спека, немов у серпні, а ночами над Львовом гриміли громи і спалахували у небі блискавки, схожі на північне сяйво. Кесарів розтин робив Андрій Степанович, колишній чоловік її подруги, один з тих лікарів, про яких пацієнти кажуть «від Бога». Ім'я давно чекало хлопчика. Кузьма, Кузя, старовинне, майже забуте ім'я. Ніхто на нього не претендував, окрім сина Магди та Ігоря. Понад 20 років тому вони вирішили, що їх сина зватимуть Кузьма, а доньку – Софія. Так врешті-решт і сталося. Лише жіноче ім'я за цей період зробилося занадто популярним, а чоловіче так і залишилося поза модою і часом. Ніхто його в батьків майбутнього Кузі не вихопив, син Куричів виявився молодшим від своєї сестрички Соньки на 10 місяців. Щасливий Ігор носився містом, скуповуючи все, що диктувала йому по телефону Магда. Наперед вони нічого не купували з мовчазної спільної згоди. І тепер Ігор жадібно брав реванш, поповнивши список необхідних синові речей двома несподіваними імпровізаціями – набором іграшкових слюсарних інструментів та крихітними гумовими чобітками для риболовлі. У Зубрівці господарювала мама Магди, яка приїхала разом з татом допомогти доньці в перші тижні після пологового будинку. Сонька перебувала під пильним наглядом чотирьох дорослих – тата, баби з дідом та медсестри. Ще й Галя з Іриною та Луїзою навідувалися, дивуючись, скільки всього може трапитися в житті дитини за кілька. Єдине, що її бентежило – відсутність молока. Але і тут вона вирішила, що це не біда.
Сонька ж росте на штучному харчуванні і нічого. Головне, діти були здорові. Вона приходила у норму після операції. День виписки наближався. У душі цвіли братчики, у світі панувала гармонія. Три її подруги поверталися з зубри додому. Галя розповідала про організаційні нововведення в редакції і про помітну порцію додаткового часу, яку вона отримала невідомо звідки. Вдалася до новації після консультації з психологом, якого їй порекомендувала заступниця. Психолог, упевнена в собі приємна жінка, вислухала редактора, понаставила запитань і врешті-решт сформулювала проблему. Левову частку часу редактора без особливої потреби розтягують в різні боки, як миші її підлеглі. Постійно смикають шефову, заходять до кабінету, коли заманеться, відволікають, не дають зосередитися. І запропонувала схему боротьби з пожирачами часу. Перш за все, попередити усіх в редакції, що відтепер із їхніх зарплат враховуватимуть вартість часу, який редактор витратила на кожного конкретного працівника. Вартість не свого часу, а редакторського. Психолог навела приклад. День роботи редактора коштує умовно $100, робочий день прибиральниці – 10. Якщо прибиральниця має намір з'ясувати питання про придбання швабр для миття вікон, і то неодмінно з редактором, тоді їй варто знати, що наприкінці місяця з її зарплати буде вираховано вартість редакторських 5 хвилин, протягом яких йшло обговорення деталей цієї важливої операції. Або такий варіант. Прийшов до редактора в кабінет завгосп і просить поради, де знайти добросовісну прибиральницю, яка б належно виконувала свої обов'язки, адже до теперішньої прибиральниці мають серйозні претензії 2 відділи та приймальна. І вікна вона дотепер не помила, бо спеціальної швабри, мовляв, у неї немає. А згодом завгосп побачить персональні розрахункові стрічки рядочок із відрахуванням за ті півгодини імпровізованої наради тет-а-тет з редактором. Психолог навела приклади кількох успішних фірм, де суттєво покращилася організація праці після таких нововведень. «І що? Допомогло?» – поцікавилася Луїза, пригальмувавши на світлофорі. Галя засміялася. «Допомогло!» – подякувала психологу за пропозицію. «Такі драконівські правила нехай вводять деінде, це не для мене. Наступного дня я оголосила на нараді своє нововведення. Якщо не йдеться про щось справді важливе, приходите до мене в кабінет в останні 15 хвилин кожної години, а решта 45 хвилин я – господиня свого часу». Одразу після наради до кабінету зайшов життєрадісний Єрохін. «Молодець!» – похвалив за рішучість. «Тільки так з ними й треба. Ходять і ходять, кожен лише за себе й думає. А ти бачила їх в фізіономії, коли ти повідомила новину? Кіно і німці. Єрохін?» Зупинила Галя біль для редактора. «За 15:20 чекаю тебе з розворотом про авто Володимира Гришка. Основне фото, де він у гаражі брудними руками коперсається під капотом найстаршого екземпляру. Не треба всі фото його ретро-автомобілів давати, тільки раритети. Все. А тепер я зайнята». Єрохін так здивувався, що аж зніяковів. У дверях ледь не зіштовхнувся зі Славою. «Дістав?» – поцікавилася заступниця, коли за Єрохіним зачинилися двері. «Правильно. Думав, що його...» і зникла за дверима. «Тільки б самій не порушити нові правила», – думала Галя, відкриваючи поштову скриню. «Тільки б привчити і себе, і підлеглих до тих рятівних 15 хвилин щогодини».
Наступного дня пішла у нововведеннях ще далі. Повідомила Славі, що удвічі підвищує їй зарплатню. Підславене підпорядкування відтепер переходить те, у чому вона вже почувається впевнено – реклама, розповсюдження, кадри. А вона, як редактор, зосередиться лише на творчих питаннях. Так від неї буде більше користі, і вона вивільнить час для написання книги. Слава зашарілася чи то від несподіванки, чи то від задоволення. Вона мала дар організатора і наступного ж дня розквітла від довіри і нових обов'язків, а Галя зробила відкриття. Без її особистого контролю та редакторського втручання у всі процеси журнал не просто функціонував, а функціонував не менш продуктивно, аніж тепер. Їй не обов'язково було вникати у всі деталі життєдіяльності редакції. Найцікавіше почалося згодом. Друге дихання відкрилось не лише у Слави, а й немов за законом ланцюгової реакції ще у кількох підлеглих, чиїм прихованим можливостям Слава знайшла застосування. Дорогою додому Галя поділилася з подругами простим відкриттям. Чим більше вважаєш себе незамінною, тим гірше і для справи, і для тебе особисто. Продуманий перерозподіл сил та обов'язків може зробити переворот і у твоєму житті, і у житті людей, які працюють поруч. Біля під'їзду Галя озирнулася і відправила подругам грайливий повітряний поцілунок. «Ти зауважила, що Галка вже не втомлюється?» – запитала Луїза Ірину. Увечері веселий, енергійна, ніби не було робочого дня. Приходить додому і сідає за свою книгу. Що значить, у людини є мета? Біля будинку Ірини Луїза вийшла з машини разом з подругою, витягнула з багажника коробку з-під офісного паперу. «Що це?» – не зрозуміла Ірина. У коробці виявилося дерев'яне яблуко. «Відкрий його», – попросила Луїза, – «щоб я бачила». «Для чого?» – поцікавилася Ірина. «Так, зрозуміло. Мушу зайти до тебе на 10 хвилин, гаразд?» Луїза натиснула на кнопочку сигналізації. Вірний Шева пискнув високим жіночим голосом. «Тітонько, Луїзонько!» – заверещала Сонька, відчинивши двері, і кинулася на шию маминій подрузі. «Який прикид! Які парфуми! Ви супер! А давайте влаштуємо сьогодні вечірку у піжамах. Залишайтеся у нас ночувати. Будемо дивитися інді, я маю на компакті, або слухати Цезарію Евору і пити кампарі». «Яке ще кампарі?» – обсмикнула доньку Ірина. «Те, що ти з Мілана привезла, мамо. А що, не можна? Ви самі з Луїзою минулого разу говорили, що трохи червоного вина тільки на користь. То, може, і покуримо разом, доню?» «Ти ж не куриш, мамок». «Луїзо, ну що ти на це скажеш? Збожеволіти можна. Сонько, став чайник, поки не дістала по дупі. Луїза до нас лише на півгодини. Зроби нам щось душевно піднесене». Сонька кинулась до кухні, на порозі зупинилася. «Тоді так, по розетці фруктового салату і ніякого чаю, щоб зранку не виглядали обидві запухлими. Після 40 років на ніч не п'ють, зайва рідина погано виводиться з організму». Через секунду у кухні почувся шум води з-під крану, стукіт дверці холодильника, дзвін посуду і спів Соньки, яка готувала гостину. «І що там з яблуком?» – поцікавилася Ірина. «Не сміши мене, Луїзко. Побавилися і досить. Давай без зайвих запитань. Просто при мені двічі відкриєш і закриєш яблуко».На одній сукні внизу спини, на іншій на плечі, на третій тут на шиї, ззаду. Таке враження, що жінки одягнуті і роздягнуті водночас. І ніби мають на тілі татуювання. Це буде моя найкраща колекція, Луїзко. Класно. Не відволікайся. От я й кажу, до чого тут яблуко?
до того, що після його появи в житті Магди і Галки сталися зміни, які вони чекали підсвідомо. Я, на відміну від них, сформулювала свою мрію, і вона теж збулася. Твоя віра у можливості яблука не має значення. Воно має спрацювати і без твоєї віри. Можеш навіть бажання не формулювати. Яблуко саме визначить те, чого тобі бракує для повного щастя. Ну що ти верзеш? Це справді виглядає як повна маячня. Але я знаю, що яблуко незвичайне. Воно пахне незвичайно. Не просто старим деревом, розумієш? Не можу тобі нічого пояснити, просто бачу взаємозв'язок між його появою в нашому житті і змінами, які відбулися. Ну, це як ніби болить голова, і то досить сильно. І я знаю, що мені треба з'їсти трохи соленої риби, шматочок тараньки або оселедця, і біль мене. Який тут зв'язок? Біль голови і солена риба. Поняття не маю. Знаю лише, що прямий, а пояснити його не можу. Так і тут. Чому ми маємо на усе мати пояснення? Часом достатньо і віри. Ірина засміялася, взяла яблуко, покрутила, шукаючи стик. Яблуко розпалося на дві частини, закрутила, подивилась на Луїзу та мовчки чекала продовження. Ірина повторила рухи і поставила яблуко в книжкову шафу на полицю. Запитально кивнула до Луїзи, що, мовляв, задоволена, та підняла вгору великий палець. У фіналі німої сцени до кімнати шумом увірвалася Сонька. Заходилася з ентузіазмом сервірувати маленький столик. «Чого така весела?» – поцікавилася Луїза. «Є особливі причини?» «Це з нервів», – відповіла Сонька. «Я сьогодні таке пережила, не дай Боже, нікому». За смакуванням заправленого йогуртом салату з бананів, зелених польських яблук та першої базарної полуниці, Сонька розповіла про пережити. Ні сіло, ні впало. Раптом прийшов Олег Балух. «Привіт, завдання не записав». «Класний хлопець. За ним кілька дівчат у групі сохнуть. І чого приперся? Без попередження і без супроводження?» А вона подумала, що це мама у двері дзвонить. Кинулася відчиняти, навіть у дзеркало не подивилась на себе. «Балух на порозі. Зайти можна? Заходь». Пішла до своєї кімнати першою, ледве встигла вхопитись з спинки крісла лівчик та запхати його під подушку і водночас штовхнути під стіл коробку з м'якими іграшками. Чому гості завжди приходять тоді, коли у хаті не прибрано? Ірина хотіла вставити свій коментар, а я тобі завжди що кажу? Тримай порядок у кімнаті. Але стрималася. Такі випадки найкращі вчителі. І що? Луїза чекала продовження. А коли він пішов, я побачила у дзеркалі, що на голові у мене дурні дитячі хвостики, а на підборідді сік полуниці. Ганьба! Сік полуниці, уже свіжий, знову прикрашав сонячне підборіддя, а очі сяяли радістю у повній невідповідності до змісту повідомлення. «Він такий розумний?» – урочисто повідомила Сонька. «Запропонуй йому відгадати загадку. Подивися, який він розумний», – засміялася Луїза. «Чоловікам треба влаштовувати випробовування, аби швидше визначитися, з ким маєш справу». «Ну, давайте вашу загадку», – погодилася Сонька. Жінка принесла на ринок кошик яблук. Першому покупцю вона продала половину всіх своїх яблук і ще пів яблука. Сонька застигла на місці. На неї смішно було дивитися. Брови зведені докупи, полуничний сік на підборідді. Вона зосереджено розмірковувала над задачкою. «Ще раз!» – скомандувала вона. Збігала за папером і ручкою, записала умову, промовляючи голос. «Половина і половинка, половина і половинка, половина і половинка». І так у кожного. А в результаті у всіх все ціле.
і знову замислилася. «Ну, думай. Даю день на роздуми. І дякую за частування». Луїза піднялася, аби йти. «Тітонько, Луїзонько», – кинулась до неї Сонька, «я вас не відпущу, поки не скажете відповідь. Ви мені таку западлянку не зробите. Хочете, щоб я не заснула до ранку? Ніхто нікуди не йде. Половина і пів. Половина від того, що лишилося, і ще пів. Та що це таке? Ну, дайте хоч якусь підказку. Нема за що зачепитися». Луїза змилосердилася, ну, подумай. Якщо в останнього виявилося ціле яблуко, то що це означає? Що це означає? У Соньки голос тремтів від нетерпіння. Якщо йому дісталася половина всього залишку і ще половинка яблука, а у цілому жодних половинок не виявилося, то це означає, що йому дісталося ціле яблуко. Одне яблуко, розумієш? А якщо в інших теж усі яблука були цілі, то що тоді виходить? Тоді виходить, що у передостаннього було вдвічі більше, тобто два. Зараз. Сонька ухопила папір і розписала схему, примовляючи. У шостого було одне яблуко, п'ятому дісталося два яблука, четвертому – чотири, третьому – вісім, другому – 16, першому – 32. Все плюсуємо. Загалом виходить 63. Жінка принесла на базар 63 яблука, правильно? А ну навпаки. Половина від 63 – це 31 з половиною, а вона продала першому 32. Сходиться? Здуріти можна, клас, от то прикол. А якщо він не здогадається? А ти йому так швидко розгадку не давай. Нехай помучиться, порадила Луїза. Сонька багатозначно підняла вказівний палець, схопила свою мобілку і вийшла. З коридору було чути початок розмови. «Олегу, це я. Ну що, все зробив? Даси ж списати?» Через кілька хвилин повернулася розгублена. Загадала, а він каже, передзвоню тобі через півгодини. «Не можу, каже, зараз говорити». Луїза уявила, як невідомий їй Олег Балух зараз риється в інтернеті, книжках або ухопився за рятівний дзвінок другові. І усміхнулася. «Розумний, навіть дуже. Як не можеш сам, підключи знавців». Ірина. Однокласники. Ірина їхала на роботу маршруткою, бавлячись в улюблену гру. Непомітно розглядала людей, подумки переодягаючи і удосконалюючи їхній зовнішній вигляд. Біля кабінки водія стояли впівоберта одне до одного хлопець і дівчина. Навіть не підозрюючи, наскільки гармонійно за зростом і комплекцією вони виглядають поруч. Облич, на жаль, не було видно. Одяг для цієї випадкової пари немов підібрав прискіпливий стиліст. Дівчина була у діловому костюмчику. На темно-коричневому фоні тонесенькі смужки бежевого, червоного і бірюзового кольору. На хлопцеві шкіряна рокерська куртка темно-коричневого, майже чорного кольору, з тонесеньким бірюзовим кантом та бірюзовою графіті-вишивкою на спині. «Та ж подивіться одне на одного», – гіпнотизувала їх Ірина. «Така гармонія випадковою не буває». Хлопець повернув голову до дівчини, трохи нахилився, дивлячись у відео. Круасанами. За кавою намітили обсяг роботи на сьогодні щодо колекції тату. Олюся показала ескізи вишивок. Ірині сподобалися лише дві. «Почнемо з цих двох, вони найкращі», – запропонувала вона, знаючи, що поки Олюся їх вишиє, у неї виникнуть інші ідеї. І попередні свої ескізи вона сама ж і удосконалить. Критикувати першокласну майстриню зараз було б украй нерозумно. Віра Павлівна, зазирнувши у журнал, нагадала, хто має прийти на примірку. В основному дівчата-одинадцятикласниці,
яким дошивали сукні на випускний вечір. «Яка у вас сукня була на випускному, пані Ірино?» – поцікавилася новенька Власта. «Кольору чайної троянди», – озвалася Ірина. «Мама привезла тканину з Ємену, і фасон був такий, що зараз у моді, із завищеною талією. Ну що, народ, до роботи?» Під кінець робочого дня Ірина згадала, що їй казала Сонька з тиждень тому, а вона раз у раз згадуючи хотіла перевірити, але зайвих півгодини бракувало. Ніби в інтернеті є сайт «Однокласники», заходь і шукай своїх, хоча де б і коли б ти школу закінчив. Ірина зі своїми однокласниками, крім Сашка, так більше ніколи й не бачилася після випускного. Вона перебралась з батьками до Львова, а усі залишилися в столиці. Свою випускну сукню згадала чітко, навіть на дотик, ніби бачила зараз перед собою. І навіть згадала, як в ательє «Інтпошиву» на примірці сором'язливо намагалася закрити місце на шиї, де пламенів слід від неумілого поцілунку Сашка. З двома-трьома однокласницями ще рік-два листувалася, телефонувала, а потім усі загубилися у вирі життя. За Сашка навіть заміж збиралась. Вони не могли жити одне без одного. Але бути разом їм не судилося. Як в улюбленому анекдоті Юрія Нікуліна, від пункту А до пункту Б на зустріч одне одному вийшли два поїзди і не зіткнулися. Не доля. Зайшла в інтернет. Набрала ключове слово. Є такий сайт. Серце закалатало. Тепер їй бракувало терпіння навіть на хвилинне чекання. Кілька днів не мала часу до комп'ютера підійти і нічого, спокійно собі жила. А тепер аж руки тремтіли. Знайшла місто, номер школи, рік випуску. Паралельних класів у них в школі було багато, від А до Г. Сонька у таке не могла повірити зі своїми неповними А та Б. На потрібній сторінці прізвище і фотографії. Щоправда, біля переважної більшості прізвищ фотографій, на жаль, не було. Жадібно занурилась в читання, господи. Оленка Денисюк. Вони товаришували увесь 9 клас, поки не повернулися з Кувейту батьки Оленки і не забрали доньку до Білорусі. Пам'ять розчахнула дверцята у зачиненні дотепер дальні кімнати. Ясно побачила картинку з першого дня перебування у літньому таборі, де відпочивали інтернатівські. Ірина щойно попрощалася з мамою і розгублено та приречено сиділа на ліжку у двомісній кімнатці, чекаючи закінчення тихої години. Нарешті в коридорі хтось гепнув дверима, почулися голоси, сміх, дзвінки, дівочий голос на повні груди, проспівав хуліганську пісню, всі слова якої Ірина пам'ятала дотепер. Як з'ясувалося згодом, це була Оленка Денисюк, це ж треба. Повернення у шкільну юність знову починалося з неї. Цікаво, чи Оленка пам'ятає той день і ту пісню? Сайт дивував далі. Сергій Соколов, здоїти можна. Сергій – улюблена тема розмов, закоханої у нього Тані. Як її прізвище? Та як же її прізвище? Забула. Таня думала про Сергія Соколова весь час і при нагоді вона згадала і форму носа, і особливості вигину губ цього хлопця, і вираз обличчя, коли він сидів над підручником фізики в кімнаті, яку вони звали підготовчою. Це було дивовижно, адже Ірина не була у нього закохана, а згадала в одну мить все, навіть те, як вчителька з хімії, вони називали її хімозою, викликала Соколову до дошки і коментувала його повільне розкладання над останньою партою в увесь зріст та бузькову ходу дяді Стьопи. Жваво міряють всі кроки, велетенські, міцні ноги. А ось і Валя Гевелінг. Домашня, не з інтернату.
Вихованці інтернату – діти дипломатів та військових аташе. Поки батьки працювали за кордоном, жили в інтернаті, а ходили до звичайної школи неподалік. Одягалися вони краще за домашніх ровесників, чиї батьки валюту не заробляли і не отримували її у вигляді чеків, мали доступ до найсучаснішої музики, яку на аудіокасетах привозили батьки з-за кордону, добре знали іноземні мови і називалися у звичайній школі як окремий підвид – інтернатівське. Валя, яка швидко набула жіночих форм, на колективних фотографіях 10 А виглядала найдорослішою. Наталка Шаталівська, товаришка Ірини, показала це фото своїй мамі, яка приїхала перед випускними іспитами зі Сполучених Штатів. І мама запитала, тицнувши охайним манікюром у Валине зображення: «Це вчителька?» Ірина зраділа неймовірно, зустрівши ці три прізвища, і ще раз подивувалася, як багато зберігається у закапелках пам'яті до пори до часу. Написала кожному невеличкого листа. Повернулася на загальну інтернет-сторінку, побачила, як вона вписалася тут зі своїм прізвищем, дівочим і теперішнім, порожню рамочку для фото поруч. Треба причепити якесь пристойне і помітку внизу новачок. Незнайомі їй старші і молодші спільники по школі помістили свої фото з банкетів, з рибалки, з онуками. Тільки Сашка тут не було. Наступного дня серед двох десятків спамів та потрібних повідомлень в поштовій скринці чекали два листи з поміткою «однокласники». Валя Гевелінг відписала, що вона її, звичайно ж, пам'ятає і теж рада, і теж, на жаль, практично ні з ким не підтримує стосунків. Старший син уже повернувся з армії, молодший у 9 класі, у їхній, до речі, школі. Мову та літературу в нього викладає, хто ти думаєш, наша класна керівничка ТПК. Саме так вони 30 років тому називали вчорашню випускницю філологічного факультету Тетяну Петрівну Красильник. Хтось назвав її так одного разу на перерві, і абревіатура пішла в маси. Поза очі класну керівничку лише і так і називали ТПК. А якось навесні вони прогуляли всім класом її урок, випадково довідавшись згодом, що ТПК плакала в учительській, вирішивши, що клас хоче їй щось довести, за щось ображено дорікнути своїм зухвалим вчинком. А вони прогуляли просто так, тільки тому, що розквітли каштани, заполонивши вулицю нестерпним ароматом, і весняне хмільне вино бурлило в їхніх жилах. Вони йшли юною зухвалою юрбою і сміялися з усіх дурничок, бо хлопці завзято один перед одним змагалися у гострослів'ї. І якби хтось почув їх збоку, то вирішив би, що увесь цей трьоп позбавлений жодного змісту. А вони всі недалекі, обмежені йолопи. А насправді лише їм, що жили по півдня разом в одному класі, в одній школі, було відомо, про що натяки і звідки прикольні порівняння, і хто щось ляпнув біля дошки. А чужому не вникнути і не зрозуміти. Другий лист був від Оленки Денисюк. Він теж починався зі слів «Звичайно, пам'ятаю». Після інформації про себе, прохання, вийшли електронкою фотки. Страшенно кортить тебе побачити. Ірині хотілося відповісти негайно і запитати, чи пам'ятають вони, що саме в ці дні, після останнього дзвоника, вони вперше розпивали вино у парку. І ТПК пила з ними. Хоча яке там пила? Пригублювала сухе вино фетяска. Андрій Криволап, красивий хлопець з некрасивим прізвищем, грав на гітарі і співав щемливу пісню. Слова і музику могла відтворити хоч зараз про те, як король привіз здалеку просту дівчину і назвав її королевою. Оксамити корона,
Нелегкая ноша, бігати королева більше не може. Лай-ді-лай-ді-лай-ді-лай, музико голосно грай. Вино ударило 17-річній Ірині в голову. Сашко курив поруч, обійнявши її однією рукою. Відвертався, випускаючи дим у бік, аби на неї не потрапляв. «Саню, кільцями можеш?» – запропонувала вона. «Давай кільцями, такими пух-пух-пух», – показала, витягнувши шию і склавши губи трубочкою. Всі засміялися. Сашко теж усміхнувся і почав слухняно випускати кільця вгору. Після особливо вдалого ланцюжка у небо народ заплескав, схвально загудів. А Саня подивився на неї так, що при одній згадці про цей погляд щось ворухнулося в душі. Поверталися з пікніка після останнього дзвоника автобусом. Сашко чистив апельсин і годував її дольками. Боковим зором вона упіймала теплий і трохи сумний погляд ТПК. Так спостерігають за своїми дітьми. А вона ж була старшою за них лише на кілька років. Чи передати ТПК вітання? Та вона усе життя підсвідомо відчувала, що залишається у боргу перед цією людиною. ТПК навіть не здогадується, як багато зробила для них. Натомість, мабуть, дотепер не забула про той зухвалий прогул усім класом. Валя написала: «ТПК каже, що пам'ятає кожного з нас. І багато з того, що ми, мабуть, уже й забули. Адже ми були її першим випуском. Більше, каже, таких не було. Я зробила для неї на компакт-диск копію фільму про наш випускний». Ірина двічі перечитала останні речення. Вона геть чисто забула, що тато Валі знімав усе, що відбувалось на випускному вечорі, відеокамерою. А потім, через 2 місяці, Ірина отримала колективного листа від однокласників, написаного на вечірці у Валі удома. Майже увесь клас зібрався тоді подивитися фільм. Валя намалювала портрети кожного кульковою ручкою. Як хлопці розмовляють, курять, дівчата танцюють, пишуть листа, несуть тацю з тістечками. А Саня Біленький розкорковує вино. Могла б і не підписувати, хто де. Усі були схожі на себе. Це ж треба. Десь є такий важливий документ її життя. Фільм, у якому юна Ірина сміється, розмовляє, обнімається з Сашком, а вона жодного кадру дотепер не бачила. І прожила без цього фільму вже майже 30 років. А тут раптом так сильно пекло новиною, що вже би зірвалася і їхала до столиці, знаючи, що головна причина – цей любительський фільм. А від Сергія Соколова відповіді не було. Він відповість згодом, подумала Ірина. У 17 років важко покохати на усе життя. Однак у Ірини сталося саме так. Роки спливали, вона ставала мудрішою, досвідченішою, досконалішою, закохувалася і залишала чоловіків. З легкою ностальгією згадувала про колишніх, коли вони їй телефонували або присилали кілька. Поводимось так, ніби завжди так і буде, за будь-яких обставин та умов, ніби ніколи нічого не втратимо. Але втрачаємо. І Ірина втратила, і була впевнена, що тільки через власну пихатість і гордощі, зверхність і дурість. А коли доля вирішила через кілька років закріпити пройдений матеріал і перевірити, чого навчилася нездібна учениця, і знову допомогла зустріч з рідною душею. Ірина наступила на ті самі граблі і знову залишилась сама. Тепер уже без чоловіка, без Андрія. Дивна річ, в своїх спогадах вона забула, що обидва кохані були далекими від ідеалу і винила тільки себе. Розлучившись з Андрієм, думала: от і добре, новий етап життя починається. А вийшло так, що попереду чекало на неї багато кохання, але невзаємного, без зустрічного потоку.
У неї закохувалися сильно і надовго. Вона захоплювалась на кілька тижнів. Як тільки стосунки сягали апогею, тобто ліжка, у неї неминуче починався спад. А у чоловіка, який був поруч, навпаки. Коли дисгармонія ставала відчутною, починалися безкінечні розмови-розбірки, страждання, мовчання в слухавку, і усе це більше і більше починало дратувати. «Ви ще не йдете додому?» Запитання повернуло Ірину до реальності. Новенька Власта трималася з Іриною за пані брата. Це простежувалося не так у словах, як в інтонації, у тому, наскільки близько, майже в притул, наближалася вона при розмові, аж очі сходилися на переніссі. Ірині ця манера спілкуватися була неприємною, саме тому вона не спішила переходити з дівчиною на «ти». «Зараз іду, мушу дещо закінчити», – відповіла вона. «Добре, що ви затрималися, Власто. Хотіла вам дещо підказати. Не варто одягати разом речі білого кольору та кольору сірого полотна, як на вас сьогодні». Власта розгублено дивилася на шифеню. Вони сумісні лише у випадку, коли присутні поруч ще, бодай, один чи два відтінки цих кольорів. Інакше білий виглядає випадково, а сіро-бежевий – брудним. От подивіться. Ірина витягнула з плетеного кошика із зірцями тканин кілька світлих клаптиків, приклала їх до плеча Власти. Бачите, коли до білого приєднується колір паленої кістки або пісочний, або колір полину, тоді й не біле, не полотно стає доречним в цьому ряді. Ну, справді так. Власта погодилася, але ніби лише для того, аби зробити шифені приємне. Не ображайтеся, Власто. Ми працюємо з клієнтами. Мусимо виглядати відповідно, голос Ірини пом'якшив. У тому сенсі, що смак має бути в усьому. Навіть у найпростішому робочому варіанті одягу. То що, додому? Вийдіть, а я ще на годинку роботу маю. Подруга попросила дещо для неї зробити. Давайте допоможу. Ні, не треба, дякую. До завтра. Ірина відчувала, що і зауваження дівчині не сподобалися, і відмова шифині була не до душі, а Ірині хотілося, аби вона швидше пішла. Невже через таку дурницю, як неудале поєднання кольорів в одязі? Хтось інший ніби і робить багато що неправильно, але, власне, це чомусь і подобається. А тут людина демонструє свою прихильність і готовність бути корисною, а тебе поступово накриває невипадкове роздратування. І голос не такий, і інтонація, і погляд, і бажаєш, аби людина швидше дала тобі спокій. Робота над топом Луїзи тривала більше, ніж годину. Півтора десятка літер, кома, знак оклику і квітка для аплікації. Усі складові Луїза сама вирізала із тканини. Ірині залишилося перетворити ці заголовки на надпис. Вона двічі переставляла компонент. «Мам, правда я подібна на Кейт Мосс?» Сонька вийшла із своєї кімнати. Макіяж, як у відомої модельки, але відчутно перемудрувала з фарбами. На столі розпатрені косметички Ірини, розкритий журнал з великим портретом Кейт Мосс. «Зазвичай Кейт Мосс взагалі не малюється», – зауважила Ірина. «Я теж не малююся, але дивись, як ми подібні. Мені Балух сказав». «Подібні», – погодилась Ірина. «Губи у мене татові, а очі твої. А ніс невідомо чий. Ніс можна було б трошки підправити. Що ти їла?» «Нічого. А суп?» «Не буду тобі більше супи варити, коли так. Пішли, щось смачненьке придумаємо». Вони розклали полуницю на дві великі тарілки і залили її йогуртом. Смакота така, що на кілька хвилин на кухні запанувала тиша, було чутно тільки стукіт ложок. «Чому ми ніколи не святкуємо мій день народження разом?» – видала Сонька зненацька. «Всі разом. Я, ти, тато.
його друзі, твої друзі. Бабуся одна, бабуся з дідусем друга. Розбіглися, то й що? Вже не можна спілкуватися? Он у Оксанки Забродько, на її дні народження сидять за одним столом мама з новим чоловіком, тато із своєю дружиною, всі родичі. А у нас? Спочатку з тобою святкую, потім з татом. Де справедливість? Я не впевнена, що в такому випадку за столом панує невимушена атмосфера, відповіла Ірина не відразу. У Оксанки жодної напруги не помітила. Навпаки, дуже прикольно було. Не розумію, що такого можна було одне одному зробити, щоб навіть на дні народження дитини не бачитися. А як ви будете мене заміж видавати теж по черзі? Ти що, заміж зібралася? Не лякайся, наразі ні. Але ж думаю про майбутнє, на відміну від багатьох. Я теж іноді думаю про майбутнє. І теж колись вийду заміж. Мамо, ти що сказала? Яке заміж? За кого? Ірина витримала паузу. Мамук. Не мамука, і я пожартувала. Фу, з полегшенням видихнула Сонька. Заміж. Хіба за тата? Він досі вільний. Інших гідних кандидатур наразі немає. Чи є? Сонька чомучка з купою запитань. Від 3 років ти така. А ти все життя маєш звичку уникати деяких відповідей. Зі мною таке не проходить. То що, є кандидатури? Гідних немає, але обіцяю тобі сказати, коли з'являться. А ти мені скажеш, якщо збиратимешся заміж, добре? Інформація за інформацію. Довіра за довіру. Домовилися. Дивися, щоб не здурила. Коли я тебе дурила? А з Вошами? Забула? Сонька вже колись нагадувала Ірині ту давню історію. Знала б Ірина, що донька запам'ятає її назавжди. 10 разів би подумала, перш ніж зробити. Це сталося влітку, коли Сонька перейшла в 5-й клас. Вона відпочивала в селі у Андрієвих батьків, щодня купалася з дітьми в сільському ставку, пірнала, ходила потім з мокрим волоссям, зібраним у хвостик. Ірина побачила розсипи гнид, розчісуючи довге густе волосся доньки. Сонька вийшла тоді з ванни, повернувшись додому після літніх канікул. Ірина не була впевнена, що це саме гниди, поки не підхопила на ніготь ще й дрібонького рухливого жучка. От тоді й зрозуміла, що це за створіння, і в неї перехопило подих. «Сонько!» – вигукнула так, що донька аж підстрибнула. «Та ти ж Воші привезла!» Сонька зблідла, вона знала, що таке Воші. 2 активістки з їхнього класу якось привели до кабінету медсестри тихоню Валю Дробчик. Роздивившись у розділі її волосся на потилиці Воші, Валя впиралась, плакала,